ще можу показати, де зробити. Перший раз так, куди привезли? Зброю брати? Раніше, коли ми там були в іншому районі, там були в Попасні, то обстріл можна було прогнозувати, і можна було, там була якась система обстрілів, і можна було зберігатися, зберегтись і прогнозувати це діло, то тут воно абсолютно все хаотично. От вчора захотіли, два пакети градів положив. Все нормально, да, без події, тобто поки тримаємося, настрій хлопців, в принципі, нормальний. They took the Це то, як приїжджала преса. А як це може мірякам? Чому? Такими мінами. Вага 16 кг. Як далеко вона летить? Максимальна дальність 7-100. Ясно, спасибо. А це власне.